Опіки шиї, тулуба та кінцівок. Жінка 37 років постраждала від рук п'яного сусіда. Інцидент стався, коли потерпіла спробувала втрутитися в сварку сусідів. Чоловік в сильному алкогольному сп'янінні кричав на свою дружину і мав намір її побити. Сусідка спробувала заспокоїти дебошира, але той висловив свій протест у зовсім не словесній формі. У пориві гніву 54-річний чоловік облив захисницю бензином і кинув запальничку. Жінку загасили місцеві жителі, які почули крики про допомогу. Постраждалу забрали у лікарню у важкому стані. 15:00 з санітарним транспортом Ананівської лікарні була доставлена к нам, осмотрена дежурним комбустіологом, дежурним реаніматологом і госпіталізована в блок круглосуточного наблюдення лечения за ожоговими больными в тяжелом состоянии. Ожог пламенем, 2 АБ, 3 степень, 45% поверхности тела, лицо, шея, обе верхние и нижние конечности, туловище. Ожог дыхательных путей 1-2 степени, отравление продуктами горения, крайне тяжелый ожоговый шок. Підпалювача затримали і помістили у ізолятор тимчасового тримання. Прокуратура буде клопотати про обрання йому тримання під вартою. Чоловіка підозрюють за статтею «умисне вбивство». Запобіжний захід буде обрано після отримання результатів експертиз.